Єдиний університет, який залишив окупований Крим, може зникнути. Міністерство освіти та науки хоче реорганізувати Таврійський національний університет імені Вернадського, приєднавши до Києво-Могилянської академії. Відповідне розпорядження уже представили уряду. Це стало несподіванкою для керівництва вишу та студентів, адже жодних офіційних листів від МОНу вони не отримували. Нам стало відомо з засобів масової інформації, саме з інтернету, про інформацію з приводу приєднання Таврійського національного університету імені Володимира Івановича Вернадського до Києво-Могилянської академії. Офіційних листів, запитів до нас не надходило, але зараз йде публічне офіційне обговорення саме навіть на сторінці Фейсбук Михайла Вінницького з приводу приєднання. Студенти дізналися про рішення освітян і соціальних мереж і медіа, але вже за кілька днів МОН підтвердили чутки про те, що ТНУ втратить суб'єктність. Заступник міністра освіти Михайло Винницький пішов на комунікацію лише в коментарях у Фейсбуці. Зараз у Верховній Раді розглядаються 3 основні законопроєкти щодо реформи вищої освіти. Це й індивідуалізація навчального процесу, що наблизить Україну до європейських стандартів і дозволить студентам самим обирати собі предмети. Також це скорочення кількості закладів вищої освіти, адже зараз студентів майже наполовину менше, ніж ще 30 років тому. Під описом спалахнула суперечка між таврійцями та посадовцем. Студенти невдоволені, бо переконані, що Кримський університет має дочекатися деокупації півострова і повернутися до вільного Акмеджита. Проте у відповідь на повідомлення пан Винницький написав, що Кримський виш вже давно таким не є. Також потім, коли дівчата, мої студентки, почали наводити аргументи на відповідь у цього міністра, заступника міністра, просто прозвучало те, що ми не є кримським навчальним закладом, оскільки в нас немає документів на майно у Криму. Ми знаємо, яка ситуація зараз відбувається в державі. Ми знаємо, яка ситуація з Автономною Республікою Крим, так, з Кримським півостровом. І казати про те, що ми не кримські, бо в нас немає документів, те, що в нас немає викладачів, студентів, це ж не причина для реорганізації. Чинне керівництво Таврійського національного університету звернулося до Кабміну та міністра освіти та науки Оксени Лісового. Однак відповіді й до сьогодні немає. Ніяких пояснень, коментарів. Ми написали від органів студентського самоврядування офіційне звернення. Адміністрація навчального закладу також написала. Ми чекаємо на це відповіді. Хоча я впевнена, що відповідь буде надана по загальному шаблону без дійсних і реальних причин на те, які саме причини реорганізації. В разі приєднання Таврійського національного університету до Києво-Могилянської академії постане питання розподілення бюджетних та контрактних місць. Як розповідає студентка першого курсу політології, далеко не всі зможуть потягнути оплату чи не найпрестижнішого вишу України. Зрозуміло, що багато хто з наших бюджетників навіть, можливо, не потягне контракт Таврійського, тому що це часто люди з переміщені особи, це люди з окупованих територій. Я знаю студентів, які переїхали в Київ самі одні, без батьків, батьки залишились там, але вони переїхали сюди, щоб отримувати освіту тут. І, відповідно, яка доля їх чекає. Дискутуючи у коментарях, заступник міністра Винницький пояснив, що студенти отримують вищий рівень освіти і збережуть бюджетні місця. Якщо буде приєднання ТНУ до НАУКМА, ваша дитина продовжить навчання на бюджеті в НАУКМА і в разі успішного завершення своєї програми отримає диплом не ТНУ, а НАУКМА. Представники кримських організацій та експертної спільноти виступили зі своїм зверненням до Кабміну. Його підтримали деякі фахівці експертної мережі Кримської платформи, освітяни та представники численних громадських організацій, які вимушено залишили Крим після окупації та борються за його повернення. На жаль, остання ситуація, вона не дуже добре відображається на діях, які можемо послідувати за тим, що Таврійський національний університет буде ліквідований. І тоді окупанти повною своєю мірою можуть казати, що вони перемогли, що вони досягли свого певного результату.
Тому ми вважаємо, що це недоцільним. Можливий мотив реорганізації ТНУ припустив колишній ректор університету Володимир Казарін. На його думку, хтось просто накинув оком на трохи більше гектара університетської землі біля Печерських пагорбів. Можливо, столичні забудовники, каже Казарін. Наверное, около 7 крупных застройщиков приходили к нам. Один из самых крупных – это, конечно, Киевміськбуд и Кушнир, его генеральный директор, который сейчас в бегах, который сейчас в Европе, который пойман на страшном разворовывании государственного бюджета и государственных средств и все остальное. Он меня к себе в кабинет приглашал несколько раз, чтобы на эти темы разговаривать и уговорить меня, чтобы я подписал согласие на то, что все это наше перейдет к нему. И так как я не соглашался на это, мне они все сказали: ты не договороспособный. Сейчас мы найдем договороспособного, он сядет на твое место, и он подпишет нам все необходимые бумаги. Так вот началась война с Таврическим университетом, потому что им нужна была вот эта земля и та недвижимость, которая нам принадлежала в разных районах Киева. Керівництво університету та Міносвіти мали б обговорити розбіжності, вважає голова меджлісу Рефат Чубаров. Сейчас, мне представляется, должен идти диалог. Диалог между преподавательским коллективом и между Министерством образования. Надо послушать, что предлагает Министерство конкретно Таврического национального университета. Поки до обговорень не дійшло, студенти, які виступають проти оптимізації шляхом поглинання їхнього вишу, обіцяють протестувати. Ба більше, обіцяють вийти з протестом до стін Міносвіти, щоб захистити Кримський університет. Поки ж обмежуються флешмобом у соцмережах, де запустили хештег «Ні ліквідації ТНУ». Екс-ректор Володимир Казарін вважає, що всі труднощі, з яким стикався університет, зроблять його ще визначнішим. Ощущающий такое недоброжелательное к себе отношение Таврический университет, помучившись, даже если он будет закрыт, он все равно будет возрожден в Крыму. Этого потребуют крымчане, если этого не требуют сегодня другие ответственные руководители. У этого университета прошлое великое и великое будущее. Все у него будет хорошо. Но, естественно, позорное пятно на карту министерства и вообще всей образовательной сферы в Украине, конечно же, ляжет. И будет долго-долго напоминать о неприглядных играх, которые вокруг Таврического университета устраивались. Колишнє та чинне керівництво ТНУ, студенти, викладачі та експерти наголошують саме на символічному значенні єдиного кримського вишу, який залишив окупацію. Поки ж чекають на вирішальне слово Кабінету міністрів. Камалія Девлетова, Заман, АТР.